Вітаю вас всіх, любі друзі! Ви на каналі Ukrainian Metal Universe, і сьогодні ми в місті Берегово, в гостях у Євгена, JK Custom. Привіт! Сьогодні я забираю свій бас кастомний, і ми трошки поговоримо про нього і про діяльність Євгена. Євген, я хочу тебе спитати, а з якого року ти почав займатися гітарами? Це дуже довга історія. А давай в двох словах. В двох словах, якщо взяти, ну конкретно гітарами почав займатися років 12 назад. А перша моя зустріч з гітарою була в 10 років. О, це була акустика, по-моєму, чернігівська або ленінградська, така, що можна було пальці поламати. Ну, якщо перескочимо років 20 вперед, почав робити гітари. Із-за чого? Тому що теж замовив інструмент у гітарного майстра. Хороший інструмент, непоганий, ну, але мене він по деяким специфікаціям він мене не влаштовував. І я почав переробляти. Самодіяльність? Самодіяльністю почав. DIY! Ну, і почалося так, вийшло. Потім знайшов якусь стару гітару, давай її теж розкорочувати, переробляти. Теж непогано вийшло. Ну, потім другу зробив, не пам'ятаю, щось по мілочовці почав робити. Думаю, попробую я лади поміняти. Попробував, поміняв лади. Думаю, попробую я перекрасити гітару. Ну, попробував, перекрасив гітару. Потім в електроніку, і по чуть-чуть, і потім все, пішло. І став народним героєм, так? Ну, як казати. Якщо це коротко говорити, а якщо починати говорити з самого початку, то це буде дуже довго. Буде довго. Тому, якщо ви розумієте, Євген колись замовив собі гітару, потім вона його не влаштовувала, він почав переробляти і бачите, до чого докотився. Отак от в житті буває. Тому не бійтесь займатися цим теж. По-любому. А ще цікаво, Євген, а скільки ти зробив гітар з нуля саме? Ну, приблизно десь до 20. Треба, звісно, підняти архів, по фотографіям подивитися. Ну, десь порядка 20, а ремонтів дуже багато. Сотні, мабуть, ну, так? Я думаю, може більше, тому що ще в 13-му році я мав контракт із Тік-Таком, такий музичний. Мукачевий? Так, знаємо таке. Ну, там, ну, якщо в місяць порядка 30 гітар я обслуговував там. Ну, дуже багато перекрасок, переділок. Навіть на задньому фоні видно і гітари, які перероблюються, перекрашуються, ламаються, клеяться. Тобто десь в рік тебе виконало десь 500 гітар ти ремонтував, ну, так? Ну, не 500, не 500, тому що ну, 300 не, точно. Не дуже довгий період я з ними був, ага. Тому що тоді почалася війна, ага. І потім був упадок. Ну, не знаю, ну якщо порахувати в місяць на ремонт, якщо до 10-15 гітар, що маю, так, то ну, можна порахувати. Ну я не рахую. А мені не треба тебе. Рахуй гроші, оце головніше. А зараз скільки тебе гітар в роботі? Зараз в роботі, ну, скільки воно виходить, Телекастер, Соловіст, Дін. Поки, ну, по ремонту висить цей Чарвер, на перекраски Ібанез. Ну, нові два проєкти, маю два експлоєра зараз. Буду починати. Ну, як казати, ну все, як казати, йде одне за одним. Комом. Головне, що комом є робота. Ну, так, да, слава Богу. А є робота, це означає, що є якість. Зараз у Євгена саме ці гітари в роботі, як ви бачите. Дуже цікаві, яскраві. Євген, а можеш розповісти про свою одну з найкращих робот? Бачимо тут сосна. Вона близько 60 років тому назад її спиляв. Завезена із Сибірі. Получилося достати мені таку сосну. Ексклюзив. І в неї дуже хороший резонанс. Трьохкусковий гриф, це плен волнистий, палісандр, ну тут шпон із тополя. Ну, звукачі, ну, з цим Black Winter, Флодройс,
Оригінальний, Бачу. Оригінальний хлопці, не з Китаю. Куколки у нас готовські, дуже хороші. Анкер теж штатовський у нас, іменно із... біля датчика регулювання. Не знаю, ну, воно в совокупності, як казати, дерево, електроніка і метал, воно дали результат. І ще дуже добра інкрустація герба України. Це теж дуже унікально і цікаво. А скільки ти витратив часу, щоб зробити цю красуню? Ну, близько 2,5-3 місяців йде на таку роботу. Тобто плюс-мінус 2-3 місяці, так? 2-3 місяці воно йде на таку роботу. Якщо проста конструкція, якщо без склейок, як казати, топів або шпонів, або без склейки грифу, то ну, можна за місяць-півтора можна виготовити гітару. І це більш простий екземпляр, так? Так, так. А більш, як казати, складніших, там де йдуть топи, там де йдуть випуклості, де треба обробити, де... до 3 місяців йде в основному. Так, я свій десь примірно чекав вас 2 місяці, і це я рахую, що дуже швидко. Євген, а можеш розповісти, як логотип тієї майстерні розшифровується? JK Custom. JK — це абревіатура, якби Євген Копаловець. J, ну, якщо з угорського брати, то Єнев і Бупа. J, виходить, по-угорськи. Ну, це моя фамілія і кастинг, це ж ексклюзивні роботи. Як тебе виходить в таких от простих умовах робити такі шедеври? По-перше, я думаю, що не умови. Умови, звісно, вони впливають, але ж основні умови — це твій внутрішній стан. Це твої руки, це твої очі. Це твій розум. Ну і саме основне це ти, то, що ти робиш, ти це любиш. Ну, як кажуть, ти дістаєш задоволення від того, що ти робиш. Тому що якщо ти не дістаєш задоволення від того, що ти робиш, можуть бути супер умови, супер станки, супер оборудування, все може бути супер, але ти робиш це. Воно і на виході. Фальшиво, так? Ну, воно буде щось, тому що ми вкладемо, як казати, душу і свою енергетику в це. Тому що, як колись мене запитали, що чого в твоїй майстерні, каже, немає там теплих вікон або ще щось. Я сказав, запитав, кажу, а в Страдіварі які були умови? Тепло должно бути тут. І тут. І, ну, під... Ну це все, ну, настільки все відносно. Якщо ти любиш, то можна ж в умовах, в будь-яких умовах, ну, звісно, мають бути якісь інструменти. Базові інструменти однозначно, але самий сильний інструмент це рука, очі. Голова. Не місце красить людину, а людина красить місце. Це якраз про Євгена. Як ти бачиш, майбутнє це майстерні, може якісь є думки, амбіції? Амбіції які? Саме основна амбіція, яка є в мене, це, я думаю, дарувати людям іменно ті інструменти, про які вони мріють. Я думаю, що можна поставити на поток, можна зробити фабрику, але я думаю, це якраз з китайцями і з другими фабричними фірмами. Не варто мені конкурувати. Я думаю, це дуже цікаво. Робити якісь ексклюзивні інструменти, особливо під замовника, під людину. Казати, відчути те, що людина хоче, казати, війти в її стан і зробити, щоб дійсно людина діставала задоволення від інструмента. Оце саме головне. А далі там буде видно. Чи є, мабуть, плани зробити якусь цікаву серію, чи якісь ще вироби? Думаю зробити якісь типу суперстрата якогось, ну, казати, взяти все саме краще, що є вже, да, як казати, вже, тому що варіантів вже дуже багато є різних виробників, і саме краще в цей проект вложити, щоб, ну, дійсно получилася гітара функціональна, удобна. Ну і щоб дійсно воно... І дизайн, щоб... Око радувало, тому що ці три компоненти, це ж саме основне. Це і удобство, це і звук, ну і візуально воно, казати, як один сказав мій друг, гітара має липнути до рук. Якщо гітара не липне до рук, якщо ти не хочеш
Вона може бути красива, може бути удобна, але не звучить. А може бути некрасива, але звучить хорошо. Ну, має бути, я думаю, це має бути три компоненти, якщо от... Пожежа повинна бути в руках, пожежа. Ну що, ми вже будемо завершити наше сьогоднішнє інтерв'ю. Я сподіваюся, все сподобалось, і ви дізнались багато чого цікавого. Ну, а також ми Євгена розкрили як цікавого і талановитого мастера. Трошечки пізніше я зніму окремий огляд на мій бас, і ви все побачите і почуєте, наскільки він класний. Якщо ви маєте бажання отримати такий же класний бас або гітару та особистий індивідуальний підхід, то будь ласка, звертайтесь до Євгена. Всі посилання я залишу в описі. Як ви самі бачите, це не якась проплачена реклама, а продукт, який я сам маю. Ну а також Євген буде модифікувати мій червоний бас MP28. Тому, як ви бачите, все в роботі. Тому без всяких питань та стісняшек звертайтесь до Євгена. Всім дякую, до нових зустрічей, слава Україні, бай! Героям слава!